Так. Щось точно глушать капітально. Таке впечатлення, що вже слідкують, коли хтось щось каже, і починають. То я трошки вийшов тут на телевізіонну вишку УНА. Я думаю, що вони не зможуть так швидко заглушити. Дивіться, що я хотів, по-перше, сказати, друзі, що таке, коли людина висувається, лізе, і як відверто узурпація виходить, і які наслідки цього, результати. І інші результати, тоді, коли людину ведуть, штовхають, проштовхують саме народ України. І які ці результати? Що вони дають? Аналіз дуже простий, без всяких питань. Я приведу вам буквально от на прикладі того, що зараз діється в Україні. В Україні потужно протест проти цієї влади. Саме чому? Саме тому, що саме ця влада, вона сама особисто узурпувала владу без волі народу. І народ – це нормальна реакція, яка після цього… Це і такий результат, що народ, нота протесту наростає, наростає, і воно дійде до того, як Чаушеску може бути ще гірше, може бути… Ну, це вже все залежить від волі Бога і народу. Але це є злочин, це є узурпація, тому що в Конституції порушення закону. Дивіться. Майдан був, була кров, було дуже багато беркутів, вбивць, і всякі підрозділи кацапські, які вбивали, знищували наших людей на Майдані. Після цього все, во всьому цьому це була замішана кривава партія регіонів. Партія регіонів змагалася проти українського народу і проти українського суспільства, всіх європейських цінностей і все, що можна перерахувати. Вона об'являла це терористами. Азіров там об'являв, що це є тероризм, що є в це тероризм, і всіх людей розстрілювали, увозили тайком, катували і знищували. Публічно перед всім суспільством були знищені люди, діти, діди були вбиті бойовими кулями, і весь світ це бачив з фанерними щитами. Українська нація проявила себе достойно, гідно і нагнула партію регіонів. І вигнала цих покидьків Януковича, Пшонка і Захарченка, цих лідерів. І потім почала боротьбу проти партії регіонів. Але саме партія регіонів узурпувала владу, вбивці Небесної Сотні і прокремлівські сили, які партія регіонів, які працюють з Кремлем і співпрацюють проти українського народу, воюють. Вони взяли такий реванш, да, і почали діяти. Дивіться, на сьогоднішній день, коли об'являли Авакова, весь народ кричав «ганьба» і не хотів, але вони зробили Авакова. Вони не погоджувалися з народом, хоча прикривалися до цього народовладдям і казали, що народ вирішив. Нав'язали нам своїх кралів, Яценюків і тому подібне, Турчинових, там, свінопопських чи яких там попів, Порошенко і тому подібне. Зараз там через Ярошів там підлими такими моментами, типу голосуй за Яроша, голоса Порошенка, і голосуй за Кличка, голоса Порошенка і тому подібне. Вони відпрацювали. На сьогоднішній день результат ми маємо. Генерал української армії, партія регіонів. Головнокомандуючий Україною, так званий, партія регіонів. І так, партія регіонів сьогодні намагається керувати державою. Саме той ворог, який знищував на Майдані, він намагається далі знищувати. Після цього висновки, результати, котли, зрада, яка на фронті положила тисячі наших побратимів, змішала з землею і зі слізьми своїх близьких і рідних, сирої. Це дуже велике лихо, яке переживає Україна. На сьогоднішній день України мають відкриватися очі.
і розуміти, що саме, коли людина висовує себе сама, і вона лізе кудись і намагається щось сказати, що я. І розуміти те, що коли людину кажуть, давай, ти іди сюди і працюй, ти нам потрібен. Результат такий. Коли люди самі проштовхують в свій виконавчий орган, коли народ сам ставить і погоджується, чого не було зроблено на Майдані, це була узурпація, тоді народ при всіх ситуаціях, які можуть не получатися в Україні, десь бути якась, народ вже має особисту відповідальність, і він це має відповідальний бути за це. І у нього нема таких протестів, так як він сам обирав, і обурень, це його саме вибір. Що не скажеш про Порошенка і про всіх цих покидьків. Народ цього не вибирав, це було тайком підроблено, проголосив, це про кремлівська система. Я хочу привести зараз вам з приводу того, що багато хто думає, як буде розвертатися ситуація, коли Іван Бубенчик, якого народ обирає, якого просуває і тяне, стане головнокомандуючим. Але ж в нас є Путін, є агресор, є Росія. Як ми будемо поводитися? Я хочу вам привести приклад Джохара Дудаєва на сьогоднішній день як чесного виконавчого органу, іменно народом обраного. Які його дії? Той, хто обраний народом, не має права вирішувати за народ і нав'язувати своє рішення народу, так як він підпорядковується владі, саме народу, який поставив. Коли виникла ситуація з Кремлем, да, там воювати чи не воювати, Джохар Дудаєв, він відверто підійшов до чеченського народу і сказав: дивіться, ситуація така, нас захоплюють, на нас давлять тиск і тому подібне. Може розв'язатися війна, і ми можемо програти цю війну, бо ворог дуже потужний і сильний. Але нам нав'язує те, щоб ми склонилися, і буде все порядок, і буде добре. Обирать вам, що ми робимо. Він просто, як звичайний виконавчий орган, предоставив рішення народу, владі саме. І народ сказав, ми не станемо на коліна. Ми не будемо підчинятися, і він обрав свою долю. До сьогоднішнього дня Чечня є приклад, зразок війни, джахаду, як це там називають, да? Священної війни, честі і гідності. Ічкерія – це є не той, хто програв, а той, хто виграв народ. І це є гідний народ, який має повагу в суспільстві. Так само і в Грузії було, там я особисто там не знаю, як було це в Грузії, але по, ну, якби я розумію, що вони також пострадали і тому подібне. Але виконавчий орган має просто до народу звернутися і запитати, як вважає народ. І вже предоставити тому товаришу, який вирішує сам постійно все, що от така ця ситуація, народ вирішує так, так що вибачає. Тому все дуже просто. Народ, коли сам ставить, тоді народ і має нести відповідальність за те, кого він ставить. Раби ставити нікого не будуть. Раби будуть підпорядковуватися панам, влазити в якісь проекти, бо там і хай буде так, як було, і їм глибоко насрати на все. Їм, аби гроші платили. А саме народ вільний має брати на себе відповідальність. Тому всім тим, хто запитує про проєкт Івана Бубенчика, я хочу сказати, запитайте самі в себе, в своєму серці, який проєкт ви бачите. І ви зрозумієте те, що саме народ буде вирішувати. І коли сьогодні хтось висувається, каже, я президент, ну друзі, в такому стані висуватися, коли в такому, це дуже, ну якби вже не є, є неправильно. Я в такому стані, коли тебе ведуть і штовхають, так, ти може зрозумієш, що народ буде відповідати, бо він тебе обирає, ставить і веде. І не буде проти тебе якогось обурення чи ще щось, бо це є народ, це є влада в Україні.
А висовуватися і кричати я вважаю це недоречно, і це трошечки, ну, у людей інша якась мета. Тому на сьогоднішній день Україна під керівництвом партії регіонів. Україна на сьогоднішній день патріоти сидять по в'язницях, знищені в котлах. Це є війна. Це є гібридна війна, яку Путін веде проти нас. На сьогоднішній день Беркут, який знищував, і ці Савілюки, і Голубани, сепаратисти пересовуються сюди на керівні посади. Аваков, Порошенко, Луценко, тому подібні, вони стали заручниками грошей, заручниками погроз і просто звичайними заручниками самого дьявола червоного. Тому вони нічого не вирішують. Вирішують саме воля народу, і ми вирішуємо з вами. Тому Івана Бубенчика, я ще раз нагадую, не треба розцінювати як людину, яка буде щось робити. Ні, друзі, це механізм, який символізує Україну, яка перемагає ворога з початку Майдана і на фронті. І ви будете вирішувати долю України самі, а не Іван Бубенчик. Тому що людина, це є все просто людина. А закон діючий, це є закон. Закон в Україні каже, що єдиним джерелом влади, носієм суверенітету, є народ. І саме народ є влада, який виконує свою владу через виконавчий орган. І народ буде виконувати, давати волю свою, а Бубенчик Іван лише доносити. Тому не буде такого, як, ще раз нагадую, як там їздять євробляхи, чи хтось вимагає з організації, дайте нам землі, чи ще щось. Це не є нормально. Це є логічно цілком, що треба зробити людям ліпше, що треба дати їм допомогу. Але не розпродавати тайком гроші і отримувати за це. Це зрозуміло кожному громадянину України. І ці проекти, які там розказував Порошенко, я вам отреставрирую стадіон «Динамо», і всі хлопали там, да, його там побратими, які типа бачили, що у нього щось в кишенях, то щось там дасть. Але Україна не хлопала. Україна не обирала Петра Порошенка, і це є факт, це є правда. Тому що Україна, я був відповідальний, я знаю за себе, за свої слова, що я кажу. Я був на Майдані, я був не політизований ніяких там організаціях. Я бачив, як люди ставилися до них. Вони були визнані зрадниками прямо на Майдані. Але ці зрадники оточили псевдонаціоналістами, які сьогодні там прячуться по норах, коли народ вирішує долю України, свою сцену, і відштовхували всіх, хто хотів казати правду. І кожен майдановець знає зараз про те, що я зараз кажу. Це є покидьки, узурпатори, які призвели до кровопролиття великого в Україні, до терору. А сьогодні вони бігають, наче перелякані перед Володимиром Володимировичем, здають Крим. За це парад сьогодні проводили, вчора там, да? Чи коли? Здають Донецьк, здають Луганськ. Зараз вони підбираються до Маріуполя, і зараз вони будуть планувати, як його красиво здати. Генерал української армії на сьогоднішній день, Муженко, це партія регіонів, щоб ви просто всі знали. Засновник, також співзасновник партії регіонів Порошенка, яких визнавав Майдан зрадниками. Ті генерали, яких я знаю на сьогоднішній день, які відмовлялися пускати штурмбригади, десантуру з Дніпропетровська при Януковичу на народ, вони сьогодні вважаються ворогами народу, народу, їхнього народу, системного, того товстого, корупційно зажраного олігархату. Оце їх народ. І вони вважають їх зрадниками. Але ці генерали були з народом і відмовилися йти на злочинні накази. Вони сьогодні зрадники. Тому на сьогоднішній день
я хочу сказати, результат узурпації – це окупація. А результат того, що зараз працює за Івана, це вже реально народ буде вирішувати долю України особисто. І я дуже вітаю всіх вас, людей, які дійсно розуміють ситуацію, що ми обираємо не Івана, а ми обираємо, як рятувати Україну. І цей механізм саме є для цього. І я вірю, що долучаться потім і також і Майкл Саакашвілі, Міхаїл, і всі люди, які дійсно хотіли зробити добру справу для України, але під єдиним началом, по-перше, волі Божої і народу, і механізму, який нас виводить з ганьби перед світовим суспільством і показує, перше, справедливість і суд в Україні, що той, хто стріляв ворога з початку Майдану, який розстрілював беззбройних людей, це є герой України і є головнокомандувач України. І він буде робити це так завжди, і тому що він на боці народу. Він є цей механізм, по-перше, який нас виводить з ганебних, гібридних, всяких оманних воєн і нарисовує перед нами дійсно ворога і дійсно український народ. Тому дуже велика подяка вам всім, хто розуміють на сьогоднішній день і ставить звичайнісіньку рамочку «Іван Бубенчик, мій президент», розуміючи, що він не є політиком, кожна із вас людина, що ми не політичні, ми дійсно просто народ, який розуміємо цей механізм рятування України. І що саме ви є та команда на сьогоднішній день людей, яка спроможна вирішити долю України. І не як і Верховні Ради, які також визнані злочинними і недійсними. Не МВС з Кремля там і якісь СБУ, а саме народ України має як родина виходити і вирішувати свою долю. Так як ми вийшли на Майдані, вирішили, але ми не виходили ставити когось. Ми виходили дати причуханки тому, хто посягає на українську родину, на наших дітей, на наших дідів і на наших батьків. Ми дали причуханки, але хтось там вирішив узурпувати владу, не питання. Ми вийдемо і дамо їм причуханки, тому що зараз воля народу будувати за. І, по-перше, Іван Бубенчик на сьогоднішній день є той механізм, якого ведуть, сам народ веде. Розумієте? Сам народ проплачує, хоча дійсно це безглуздо, що ми робимо. Це ж олігархат, він замислив нам таку систему, але ми йдемо в правовому полі і ми доб'ємося перед мировим суспільством, щоб вони побачили, що в Україні ніколи в житті брехня не буде панувати над правдою. А правда буде панувати і воля буде присутня в Україні Божа. Слава Богу, слава Україні, слава всім вам, українцям!